Доброго вечора усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. 21-річний військовослужбовець Тернопільської артбригади отримав медаль «Захисник вітчизни» за проявлений героїзм у бою. 948 тварин щепили проти сказу в Тернополі у рамках безкоштовного вакцинування котів, собак та інших домашніх тварин. Легкоатлети Тернопільщини готуються до гімназіади серед школярів, яка 17 квітня стартує в Одесі. 21-річний військовослужбовець Тернопільської артбригади отримав медаль «Захисник вітчизни» за проявлений героїзм у бою. Також солдат нагороджений трьома відзнаками – учасник АТО, знак пошани та учасник бойових дій. Чоловік служив 3 роки у Збройних силах України. 14 квітня 3-річний контракт завершується. Командування частини та колеги урочисто провели побратима. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. У 18 років Ростислав Мишка пішов на контрактну службу. 3 роки був в зоні АТО. Старший солдат каже, під час чергування на спостережному пункті побачив 2 ворожі групи. Коли розпочався бій, він вчасно передав інформацію артилерії і вів вогонь по ворогу. Тоді ж отримав поранення. У мене бажання дійсно було йти служити. Потім ще прийшов у нас в державі такий стан, що треба було йти служити. Засмілився і пішов. Артилерійська розвідка, дивитися за противником. Спостерігати, де він активно рухається, переміщається, доповідь. Ну, це, як то кажуть, ми очі і вуха напередку. Все бачимо ми, все бачить решта. ДРГ, група підходила, не давала нам спокою. Ми десь почали під вечір бій, а година 10 вечора мене ранили. Ну, там десь ми години 4 вже вели. Ну, мене потім забрали. Військовослужбовець Роман служив з Ростиславом. Разом пройшли не один бій. Були і ситуації, коли доводилось по 6 годин тримати оборону. Каже, на сході країни знайшов не тільки побратима, але й хорошого друга. Недовго я з ним був. Місяць ми пробули разом на контрольно-спостережному пункті. Надійне плече, так зрозумів, все. Підтримали, постійно підтримували один одного. Тимчасово виконувач обов'язків командира військової частини А-3215 Олександр Машковський вручив старшому солдату відзнаки перед особовим складом. Каже, що Ростислав – один з кращих військовослужбовців Збройних сил України. Своїми вчинками він доказав, що він найкращий. Завдяки таким розвідникам ми виявляємо вогневі точки противника і артилерійські батареї, які наносять вогневе ураження по нам. Вони виявляють, передають координати. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, новини. Цього квітня у Тернополі вперше влаштують плогінг навколо ставу. Це спортивний рух, який об'єднує біг і турботу про екологію, розповідає організатор події Роман Задорожний. Учасники заходу будуть бігти навколо водойми із поліетиленовими пакетами і збирати сміття. Забіг розпочнеться о 9-й ранку. Плогінг – це такий вид бігу фітнесу, його називають, такої рухової активності, яка поєднує в собі біг з прибиранням території, де ви біжите. Почалася ця історія кілька місяців тому у Швеції, що дуже дивно, здається, що там сміття як такого немає. А насправді, якщо подивитися їхні відеоролики і звіти, вони його знаходять. А в Україні це, в принципі, з сміттям для плогінгу проблем немає ніде. І ми зараз проводимо від півмарафону тренування двічі в тиждень організовані і вирішили, як мінімум, одне тренування присвятити саме плогінгу. Ми забезпечимо учасників рукавичками і сміттєвими пакетами, від них просто участь і хороший настрій. Тварин щепили проти сказу в Тернополі у рамках безкоштовного вакцинування котів, собак та інших домашніх тварин. Вакцинацію ветеринарна служба проводить на території підприємств, які обслуговують житловий фонд за місцем проживання. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Щоб убезпечити від інфікування сказом домашніх тварин, на території Тернополя Державна лікарня ветеринарної медицини запровадила практику безкоштовного вакцинування. Аби щепити тварину, згідно з правилами благоустрою Тернополя, її необхідно насамперед зареєструвати. Це можна зробити, звернувшись до підприємства, що обслуговує житловий фонд за місцем проживання.
коли придбали тварину, треба звернутися в господарство, так званий ЖЕК, щоб зареєструватися. Власник реєструє в тому ЖЕКу, вони нам подають списки, і на основі тих списків ми даємо повідомлення в кожну квартиру, і люди приводять на вакцинацію. Ми запитали у власників домашніх улюбленців, чи дотримуються вони правил вакцинації. Ми маємо всі щеплення. Всі господарі повинні завжди щеплювати всіх домашніх котиків, песиків. Це для них добре і для відповідно для себе. Всякі котики можуть принести якусь заразу додому, всякі хвороби, то ліпше перестрахуватися. Нам 10 років вже. Ходимо в клініку, робимо. Ага, як часто? Раз в год, як положено. Я тільки за те, щоб люди щеплювали собак, тому що якщо собаки будуть щеплені, менше буде хворих і менше буде та хвороба розноситися. Але нам сказали також в лікарні, що після щеплення мають зробити щеплення. Щеплення буде на другий понеділок, має бути щеплення, і тоді його мають зареєструвати. Власниця Йорка Пундика Тетяна розповідає, коли у неї з'явилася собака, їй зробили усі необхідні щеплення. Від сказу щепили лише один раз. Про те, що вакцинацію потрібно проводити щороку, не знала. Ми зробили і зробили, і все добре. Ну, але тоді так. Кожного року треба щеплювати. Ви щеплюєте? Кожного року ні. Кожного року не щеплюємо. Вакцинувати тварин треба щорічно. Аби створити для цього максимально комфортні умови, до справи залучили ЖЕКи. Ми надаємо місце для цього щеплення. Представники з ветеринарної клініки приходять своєю вакциною. Ми даємо столик і вони на протязі дня проводять щеплення тварин. Мешканців ми повідомляємо письмово в почтові скриньки, для того, щоб вони могли привезти свої тварини і щепити безкоштовно. Два випадки сказу тварин зафіксували упродовж двох передостанніх років. Тоді переносниками небезпечного інфекційного захворювання стали білка та лисиця, каже начальник міської державної лікарні ветеринарної медицини у Тернополі Андрій Полоса. У березні цього року випадки сказу тварин мали місце у Борщівському районі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. У Шумську водій Деоланоса збив 8-річного хлопчика, який катався на велосипеді. Начальник відділу комунікації Головного управління Нацполіції в області Сергій Крета зазначив, що дитина раптово виїхала із перехрестя на головну дорогу. Через це потрапила під колеса автомобіля. За попередньою інформацією, у потерпілого закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку. Зазначу, від початку року на дорогах Тернопільщини трапилося 186 дорожньо-транспортних пригод. Лише за три дні з 9 до 11 квітня на автошляхах області загинуло троє осіб, більше 10 потрапили до лікарні. Із бронзовою нагородою завершив сезон у чемпіонаті України з волейболу жіночий клуб «Галичанка ТНЕУ». У фіналі чотирьох тернопільська команда здобула дві перемоги і чотири рази програла. Як коментує головний тренер Віктор Туркула, у стартовому матчі спортсменки поступилися головному конкуренту Луцькій в Волині. Далі втратили очки в іграх із лідером сезону Южнимським «Хіміком». Завдання у нас було, і ми його виконали. Я можу вам сказати тільки, що всі команди підсилюються, а нас з минулий сезон пішли 4 людини. І тут я винувачувати команду не можу. Ми максимум, що могли, на даний момент то ми і зробили. І в результаті перше місце здобув «Хімік». В активі команди 18 очок. На другій сходинці турнірної таблиці – Волинь із 10. Галичанка на третьому місці, здобувши 7 очок, і Орбіта на четвертому. А легкоатлети Тернопільщини готуються до гімназіади серед школярів, яка 17 квітня стартує в Одесі. Змагатимуться спортсмени у 30 легкоатлетичних видах. Про сподівання наших спортсменів на всеукраїнських змаганнях у наступному матеріалі. Легкоатлетка Дарина Мостова метає спис. Особистий рекорд спортсменки – 32 метри 32 сантиметри. На гімназіаді в Одесі спортсменка каже, що хоче побити свій попередній результат і метнути спис на 35. Готуватись до змагань почала тиждень тому. Налаштовується на призове місце на гімназіаді, адже вже знає, з ким доведеться змагатись.
У мене є одна суперниця з Франківська, вона менше за мене на один рік, але ми завжди йдемо бік в бік, можна сказати. То вона мене перемітає, то я її. Також добре, що не буде дівчат з Києва, а то в Києві дуже сильні суперники. Вадим Трач виступає на дистанції 400 метрів. Цю відстань спортсмен долає за 50 секунд. Сподівається покращити результат на гімназіаді. Суперники в мене досить сильні, але я думаю, що на цю гімназіаду прийде не досить багато цих суперників, так як багато з них вже відібралися на всесвітню універсіаду. Тому я думаю, що за призові місця повинен боротися. Тернопільщину на гімназіаді представлятимуть 10 школярів. Тренер команди відібрав кращих на змагання. На них наставник команди Леонід Дахновський покладає чималі сподівання. У нас хлопчики приймають участь в бігу на 100 метрів. Три хлопчики, значить, стрибки в довжину. Біг 400 метрів дівчинка Дронцова. Біг 1500-3000 метрів кого Тетяна, це з Бережан. І в нас висоту стрибає хлопчик Загалюк Денис, стрибає він стрибаки висоту, Танасічук Ігор потрійний стрибок, і одна тільки їде на смітальниця, це Даша Мостова, це така команда наша. Гімназіада в Одесі триватиме з 17 до 20 квітня. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. І на завершення про погоду. На Тернопільщині у вихідні денні температури повітря сягатимуть 22 градусів тепла. Нічні – 13 градусів вище нуля. Істотних опадів та поривів вітру синоптики не передбачають. Також метеорологи зазначили, що високі денні температури 10 та 11 квітня перекрили історичний максимум в ці дні в Тернополі. Якщо раніше найтепліше було 10 квітня у 1986 році, коли температура повітря сягала 23,6 градусів тепла, то у 2018-му 24,8 градусів вище нуля. Також найтепліше 11 квітня зафіксували у 1967 році, коли температура сягала 23 градуси тепла, а цього року 24 градуси. Наступного тижня денні температури сягатимуть 19 та 24 градусів вище нуля. Детальніше телефоном з Тернопільського гідрометеоцентру. На завтрашню добу ми чекаємо проходження холодного атмосферного фронту. Погода буде хмарною та з проясненнями. Місцями по області пройдуть короткочасні грозові дощі. 15 та 16 квітня істотних опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 6-11 градусів тепла, денна 19-24 тепла. Температура повітря 17 квітня вночі становитиме 7-12 тепла, денна 19-24 тепла. 18 квітня температурні показники не суттєво, проте дещо знизяться. Вночі 5-10 тепла, вдень 14-19 тепла. А я бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди і, головне, мирного сонячного неба над головою. Побачимось!